Хмарилку, як подушку підмостила, спить вишня у садку осіннім сном. І хоч збудить її тепер не сила, але тихенько чпурається гном. Все золото листків хазяйновито зібрав і заховав серед печер. Всі входи, виходи уже закрито. Останні ж двері він дрючком підпер. Такі маленькі, ще й оброслі мохом, за кущиком, де вурвище ріка. Підперто їх тонесеньким посохом. Дрібна, як мак, у гномика рука. Ось прийде хто, його ж немає дома. Збирає хмиз у в'язанку собі. Цей чарівник працює без утоми. Очиці в нього краплі голубі. Він не кріпнув, як мене побачив, і мить зник, лиш загустіла тьма. А в'язка хмизу полетіла, наче у неї два невидимих крила. То він поніс ту в'язочку додому, щоб протопити трохи у печі. Бо ж треба цьому гномику малому спекти хрумкі зернинки калачів.